Росія брязкає зброєю на кордоні з Україною, а західні партнери досі в глибокій занепокоєності. Ніякої території дипломатичними засобами повернути не можна. Ядерна зброя, яку Київ у 90-ті роки проміняв на газ, і Будапештський папірець. Чи могло бути по-іншому? Щоб відтворити ядерну зброю України, або поставити її на рейки вже українських технологій, нам потрібно було 42 мільярда доларів. Далекобійна високоточна зброя як альтернатива ядерній. Що Україна може протиставити Росії? Способні ми зготовити 5 дивізіонів? Способні, так. Вітаю! В ефірі програма Security Talks та я її ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про загрозу масштабної війни з боку ворожої Росії та можливість України її стримувати. Вже тривалий час Україна знаходиться у стані перманентної загрози масштабної війни з боку ворожої Росії. Однак нинішній етап протистояння Вашингтону та Москви створив ситуацію, коли загрози для України різко зросли. Адже Україна може опинитися полем бою у геополітичному змаганні між Сполученими Штатами та Росією. 7 років війни на Донбасі. Країна-агресор продовжує лякати весь світ радіоактивним попелом. Состоявся успішний пуск новішої російської крилатої ракети з ядерною енергоустановкою. І ми, як мученики, попадемо в рай. А вони просто здохнуть. Україна, на території якої в 90-ті роки залишився третій у світі за потужністю ядерний арсенал, сьогодні не може нічого протиставити окупанту на стратегічному рівні. Власну ядерну зброю та засоби доставки виміняли на енергоносії та Будапештський меморандум. Такий собі пакт про ненапад та гарантування цілісності. Це, скоріше, був документ, дуже подібний до Мінських угод. Коли цей документ писався в Кремлі, потім завезли МЗС, погодили з нашим МЗС і з іншими партнерами, і так підписали. Будапештський меморандум підписали у 1994 році. Україна, Росія, Великобританія та США. Потім приєднались Франція та Китай. Позиція що США, що Росії полягала в тому, щоб не брати на себе юридичних зобов'язань. Тому туди ввійшли всі положення, які є в заключеному Хельсінському акту з європейської безпеки, в статуті ООН і в договорі ДНЯЗ – гарантії щодо неядерних держав. Більше нічого додаткового там, власне, не було. Тому і такий результат. Все розраховувалось на повагу до міжнародного права, а це все-таки є міжнародний документ. І добру волю, оскільки Україна проявила добру волю щодо зміцнення безпеки. І тому, власне, така реакція. Але з початком воєнної агресії ні наша МЗС, ні уряд не став сильно наполягати на цьому. Так, навіть консультації, які передбачені цим меморандумом у випадку воєнної загрози, не були дотримані. Що сьогодні? Чи варто як дипломатичний інструмент використовувати Будапештський меморандум? Так. Тим часом у Кремлі весняне загострення, а подекуди і шизофренія, коли заяви офіційних представників Москви про Україну відрізняються діаметрально протилежно. Всі ми хочемо, будемо і повинні уважати суверенітет, територіальну цілісність, незалежність українського государства. Рядом з нами країна, в якій ми не виключаємо, що руководство опять посчитає можливим вирішити внутрішню проблему силовими методами. Опасно ли це для нас? Звісно, опасно. Должны ли ми приймати меры для обеспечения своєї безопасности? Должны. От ми це і робимо. А як ми переміщаємо? Куди ми переміщаємо війська внутрі нашої собственної території? Це наше личне діло. Росія завжди говорила, що вона не останеться безучасною к судьбам русских, точнее даже, не русских, русскоговорящих, которые живут на юго-востоке страны. В умовах війни
ніякої території дипломатичними засобами повернути не можна. Окрім як воєнними засобами. Тому єдина гарантія повернення – це наші Збройні Сили, які можуть дати відсіч російським військам. Навіть якщо вони не вступлять в відкриті бойові дії з російськими військами, все рівно це буде стримує найбільший стримуючий ефект, тому що Путін чітко тестує, він провіряє спроможність нашу чинити спротив і наносити йому втрати. Свого часу Україна добровільно відмовилася від ядерної зброї через неспроможність її довготривалого утримування. Не обійшлося і без тиску з боку Сполучених Штатів та Росії. А от ворожа Росія у 2020 році оголосила про можливість використання свого ядерного арсеналу проти неядерних держав. Це створило додаткові ризики для України. Чи є нам чим відповісти? 8 грудня 1991 року. Леонід Кравчук, Борис Єльцин та Станіслав Шушкевич підписують договір про розпад СРСР. Ядерне роззброєння лідери трьох країн тоді теж обговорювали. Коли ми зібралися, ми, це Україна, Росія і Білорусія в Біловізькій пущі, то всі розуміли, присутні там, що йдеться не про автономію кожної республіки, управляти ядерною зброєю. Домовилися ракети для запуску зброї залишити в Україні, тоді як валізку з кодами пусків міжконтинентальних балістичних ракет віддати Росії. В Україні тільки на ракетах стояло 1272 атомні бомби. Це дві дивізії. Хмельницька дивізія, на яких стояла, було 90 ракет РС-18 по 6 ядерних зарядів. І в нас в Первомайській дивізії були 86 ракет, значить 56 ракет СС-24 і 40 ракет, такі як в Хмельницькій дивізії, з 6 ядерними зарядами. Рішення про ядерне роззброєння України ухвалили начебто через те, що у 1998-99 роках боєголовки втрачали надійність. Замість них потрібно було ставити інші. В Україні на це не було коштів. Для того, щоб відтворити ядерну зброю України, або поставити її на рейки вже українських технологій, нам потрібно було 42 мільярда доларів. В казні не було навіть 1 мільярда. Відмову від ядерної зброї в ті часи сприймали як панацею від голоду. США погрожували припинити поставки продовольства через балістичні ракети, які могли долетіти з України на її територію. Ситуацію ускладнювало й те, що Україна не мала кодів, принаймні до стратегічної ядерної зброї. Сполучені Штати Америки офіційно загрожували Україні економічними санкціями, якщо Україна не складе ядерної зброї. Європа підтримала Сполучені Штати Америки. Відтак, в Україні всі ракетні шахти підірвали. Ядерні заряди до кінця 95-го року були вивезені в Російську Федерацію. Ракети були вивезені до нас на Україну, Павлоградський механічний завод, і там потихеньку знешкоджували. До сьогоднішнього дня ще йде цей процес. За збереження ядерної зброї в Україні виступав відомий дисидент та державний діяч Левко Лук'яненко. Українське керівництво, воно не мало державницького мислення. Воно добре виконувало вказівки з Москви. У той час Левко Лук'яненко був послом у Канаді. Міністр закордонних справ Канади, вона мене приймала там часто, і ми з нею обговорювали ці проблеми. Вона мені сама кілька разів казала: якщо ви не віддасте зброю, то Велика Сімка оголошує вам блокаду. За рахунок роззброєння України США себе убезпечували. Та чи могла Україна обійти ультиматум? Мене самі ці погрози не дуже лякали, тому що чи можна країну якусь справді зовсім ізолювати, чи не можна? Практично майже неможливо. Бо завжди є способи, завжди є інтереси якихось інших держав, які допоможуть обійти ту блокаду. У тогочасних керманичів держави не вистачило сміливості боротися за важелі впливу України на міжнародній арені. Про це заявляв Левко Лук'яненко.
Я був проти атомного роззброєння загалом. Але вже, коли це вже велика сімка, і коли наше керівництво не стоїть так, от я не бачу такої послідовності, сміливості, не бачу, коли вже мова йде про якісь роззброєння, то чому роззброювати тільки Україну? Загалом влада України підписала три ключові документи, які позбавляли країну права на ядерну зброю. 3 вересня 1993 року. Масандрівські угоди між Україною та Росією. Ішлося про основні принципи утилізації ядерних боєзарядів стратегічних ядерних сил, що дислоковані в Україні. 16 листопада 1994 року Україна приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї від 1 липня 1968 року. 5 грудня 1994 року – Будапештський меморандум, яким закріплено договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Та, як виявилось, навіть після цих документів у 2013 році в Україні ще був матеріал для атомної бомби. То чи має досі Україна сировину для ядерної зброї та ракети для її запуску? Аби з'ясувати це, згадаймо, із чого починалась ядерна Україна. Ядерна наука вся радянської пішла з Харкова. У Харкові в 32-му році минулого століття другий у світі розщепили ядро атома. Перше було в Англії, а друге було. Американці в той час ще нічим не займалися серйозно. Після Другої світової, коли почались ядерні перегони між Сполученими Штатами Америки та Радянським Союзом, на двох підприємствах УРСР взялися готувати матеріал для ядерної зброї. Жовті води – східний гірничо-збагачувальний комбінат добування та переробка уранових руд. Кам'янське – Придніпровський хімічний завод переробка уранових руд. На Придніпровському хімзаводі піднімали вміст урану в руді із 0,7% до 40% та відправляли його в Росію. Але не весь уран годився для бомби. Збройного ізотопу 235 було ще менше, в сотні разів. Тож сировини доводилось переробляти сотні тонн за добу. У Кам'янському, що на Дніпропетровщині, ми відшукали Олексія Болотова, який майже все життя пропрацював на керівних посадах Придніпровського хімзаводу. Кому, як не йому, знати, для яких цілей тут збагачували уранову руду. 100 тонн в сутки перерабатували уранової руди. 100 тонн в сутки – це мелочь зовсім. 200 тонн урану в год – чепуха. А потім рядом поставили цех номер 22. Це вже було у два рази більше. Цей уран треба було збагачувати ще багато разів, перш ніж він ставав збройним. Вже далі ми тільки займалися збагаченням, а концентрат 40% полягав в Глазов, це Удмуртія. А там вже із нього робили вже уран і 235-й. Все, що зараз нагадує про колишню велич Придніпровського хімічного заводу, де готували уран для ядерних бомб, ось такі напівзруйновані монументи. Периметр тут досі оточений колючим дротом, тут якісь приватні підприємства, які готують мінеральні добрива. Також тут існує ще державне підприємство «Смоли», тут воєнізована охорона, але про збройний уран тут уже не йдеться. Зараз там окремі закинуті приміщення і небезпечні цехи. Це видно, що більше ніж 2 мікрозіберта за годину. Це перевищує норму. У спадок Кам'янське отримало і уранові могильники – залишки переробленої сировини. Їх тут приблизно 40 мільйонів тонн. Уран використовують і на атомних енергоблоках. Втім, технології для виготовлення ядерного палива, які незалежна Україна теж не змогла освоїти, кардинально відрізняються від технологій створення ядерної зброї. Збройний уран – це уран, якого приміс, а кількість ізотопів 235, 93 і вище процента. До 90 також можна застосовувати для високотехнологічної бомби.
Україна зброю не може виготовити, бо хоч і добуває уран, але не має технологій для збагачення. Видобуту руду ще, принаймні донедавна, Україна відправляла в Росію, а натомість отримувала урановмісні збірки, так звані твели. Також ядерне паливо отримуємо зі США. Тож нині наші вчені-ядерники працюють лише з мирним атомом. Наприклад, Віктор Гаврилюк керує навчальним центром із фізичного захисту, обліку та контролю ядерного матеріалу. У нас по закону нашого повинні навчатися всі військові, які охороняють атомні станції. Зараз, слава Богу, американці оплачують навчання, значить, заказують нам курси, пишемо навчальні посібники. Також Сполучені Штати Америки фінансують утилізацію залишків міжконтинентальних ракет у Павлограді. А міжнародна організація МАГАТЕ проводить постійний моніторинг на колишньому Придніпровському хімзаводі. Там, нагадаємо, в радянські часи переробляли уранову руду, а зараз мільйони тонн радіоактивних відходів. Про колишню ядерну могутність зараз в Україні нагадують зруйновані ракетні шахти колишньої 43-ї ракетної армії та музей ракетних військ стратегічного призначення поблизу Первомайська. Музей в нас унікальний, музей в світі існує такий один. А в нас музей в 2001 році тут ще полк ніс бойове чергування. Стояли самі сучасні ракети, які були на той час РС-22 або СС-24. Міжконтинентальна балістична ракета РС-22, дальність польоту до 11 тисяч кілометрів, несла до 10 роздільних зарядів потужністю до 0,4 мегатонни. Підлітний час з України до США становив 22 хвилини. Під землею та бетонним перекриттям – герметичний командний пункт. У випадку ворожого ядерного вибуху на поверхні особовий склад залишався неушкодженим. Здесь идет процесс шлюзования, то есть мы заходим в тамбур, дверь закрылась, только следующая откроется. Такое положение мы не создаем. Сейчас я включу свет, мы пройдем на нульовую секцию командного пункта. На глибині 35 метрів пульт, звідки після отримання секретних кодів із Москви могли запускати міжконтинентальні ракети. Музей дальньої авіації під Полтавою – єдине в Україні місце, де досі можна побачити весь модельний ряд стратегічних бомбардувальників та ракетоносців виробництва СРСР. Саме ці літаки могли нести ядерну зброю. Стратегічні бомбардувальники-ракетоносці – це справді витвори мистецтва. Вони гарні, але водночас смертоносні. В Україні залишилися лише музейні експонати. Ось позаду Ту-95 МС, який зараз літати не може, але просто вражає своїми габаритами. Ту-95 МС за класифікацією НАТО – ведмідь. Розмах крил – понад 50 метрів, довжина – 47 метрів, дальність польоту – до 10,5 тисяч кілометрів. Ніс – до 6 ракет Х-55 з ядерними зарядами. Всього в Україні було 22 літаки Ту-95 МС. Три з них передали Росії у 1999 році. Остальні були порізані. Стратегічні бомбардувальники та ракетоносці вважалися засобами доставки ядерної зброї, а тому за Лісабонським протоколом мали бути знищені до 2001 року. Два самоліти – музейні екземпляри. Тут, в Полтаві, із Узіна в 2002 році був перегнаний ось цей самоліт, він своїм ходом. Головна окраса музею – надзвуковий стратегічний ракетоносець Ту-160. Він в Україні єдиний. Ту-160 за класифікацією НАТО «Блекджек» має крила змінної стріловидності. Розмах крил від 35 до 55 метрів, довжина 54 метри, дальність польоту до 14 тисяч кілометрів. Ніс до 12 ракет Х-55 з ядерними зарядами. Всього в Україні було 17 літаків Ту-160. Вісім із них передали Росії в 1999 році. Один вивели з ладу та залишили в музеї, інші – порізали. Колишній командир екіпажу Олександр Сливенко колись підіймав саме цей Ту-160 у повітря. Першим літаком, яким там знищили в місті Прилуки, уничтожили самолет, который налетал всего лишь 18 часов в полете после завода. Старые самолеты оставались, типа вот этого 26 номера.
Вот. А все, все новые самолеты выпуска 90-го года там, как правило, в первую очередь шли под нож. Знищували 2,5 десятки Ту-160-х та Ту-95МС спецтехнікою. Присутні українські офіцери ледь стримували сльози. Лучше, конечно, было бы, если бы эти самолеты продали за какую-то определенную сумму. Вот. Хоть они бы где-то остались. 8 Ту-160-х та 3 Ту-95МС, які віддали до Росії, разом оцінили у 275 мільйонів доларів США. На цю суму списали борг за енергоносії. При цьому лише один Ту-160-й у 1987 році оцінювали у 144 мільйони радянських рублів. Це на той час понад 205 мільйонів доларів. Тобто вартість літаків оцінили в 10 разів менше. Душа летчика, блин, она всегда жалеет аппарат, который был кормильцем, который отдал всю жизнь, который, в общем, был оружием государства, и уничтожать его просто так-напросто, ну, не позволяло ни моральное, ни этот самое. Ни моральное состояние, ни вообще... Найдовше прожили літаки Ту-22М3. Один із таких теж на території унікального музею. Це легший клас, проте 22М3 також здатні нести ядерні ракети. З ними окрема історія. Ту-22М3 спочатку теж вважали стратегічним бомбардувальником-ракетоносцем. Але після того, як у літаків зняли штанги для дозаправлення в повітрі, цей статус вони втратили. Прекрасный самолет, очень управляемый, надежный, но со своими особенностями он довольно-таки строгий. Может нести 3 ракеты, как с обыкновенным, так и с ядерным потенциалом. Также вешаются бомбы, 33 бомби вішаються різного калібру на нього. Ту-22М3 за класифікацією НАТО «Бекфайр». Розмах крил від 27 до 34 метрів, довжина 42 метри, дальність польоту понад 4 тисячі кілометрів. Ніс до 3 ракет Х-22 з ядерними зарядами. Попри те, що Ту-22М3 статусу стратегічного бомбардувальника-ракетоносця не мав, літаки з незрозумілих причин теж порізали. На початку 2006 року порізали останній Ту-22М3. У 2002 році літали, мій екіпаж виконував польот в Словакію на виставку авіаційну. От, а в 2001 году мы летали в акваторию Баренцева моря с выполнением практического пуска на предельной дальности самолета Ту-22М3. Є свідчення, що саме вильоти українських Ту-22М3 ставили крапку у 3 територіальних конфліктах. У 1997 році, коли Румунія забажала острів Зміїний. Також у 1997 році, коли був перший конфлікт із Росією навколо острова Тузла. І вже у 2003-му, коли Москва дала вказівку насипати косу до острова Тузла, але потім зупинила роботи. Україна з незалежністю отримала і тактичну ядерну зброю. Це, наприклад, 152 та 203-міліметрові снаряди для артилерійських установок. Спадщину нам досталось також 2,5 тисяч тактичної ядерної зброї. Артилерійські гармати та самохідні установки досі у складі Збройних сил України. Однак спеціальних ядерних снарядів не залишилось. Міністерство оборони Росії, яке перейшло, прийняло на себе обслуговування весь ядерний потенціал країни в цілому. І зброя, яка була в Казахстані, в Білорусі, в Україні, все це було під крилом уже Росії. Вони дали розпорядження, вони – це Міністерство оборони, яке управляло, я повторяю, ядерними силами і в Україні, вивести цю ядерну зброю за межі України. Передали Росії тактичну атомну зброю, ну, близького радіусу дії. Це знову абсурд.
Нам якраз таке й треба, щоб до Москви досягало. Нагадаю, в Україні за рік до окупації Росією Криму та розв'язання Кремлем війни на Донбасі було близько 80 кілограмів високозбагаченого, тобто збройного урану. Втім, президент-утікач Віктор Янукович розпорядився віддати його Москві. Літаки перевезли в Росію збройний уран двома партіями – в січні і березні 2013 року. Чимало фахівців першочерговим важелем вважають посилення міжнародного тиску на Москву. Серед іншого – відключення Росії від системи банківського обслуговування SWIFT. А ще – надання Україні ПДЧ – плану дій щодо членства в НАТО. Ще одна можливість – отримання на пільгових умовах потужних американських систем протиповітряної оборони «Петріот». Про американські комплекси протиповітряної оборони «Петріот», які нині так потрібні Україні, нещодавно в журналі «Тайм» зробив гучну заяву очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Україна тримає лінію проти Росії не лише для себе, але й для Заходу. А де США розміщують свої ракети «Петріот»? Найближчі – у Польщі. Вони повинні бути тут. Для цього потрібне рішення Конгресу. Тому що це чутливі технології і згідно режиму експортного контролю, вони повинні мати обмежені можливості в продажі цих чутливих технологій, високотехнологічних. Таким чином, для того, щоб продати, вони мають отримати дозвіл Конгресу і зробити ліберальний режим в галузі експортного контролю. От в рамках такої лібералізації режиму експортного контролю вони можуть нам їх продати. Але продати, а не просто віддати. Чи вистачить у нас грошей для цього? Ще один варіант – охолодити запал російського чобота – це розмістити на території України військові бази найпотужніших країн-партнерів України. До прикладу, морські бази Великобританії на українському узбережжі. Але нині це заборонено Конституцією України. А набрати 300 голосів для такої зміни буде непросто. Що можна зробити в цій ситуації? Ну, коли Україна стане членом НАТО, то тоді без проблем. Коли Україна заключить воєнний союз з Сполученими Штатами Америки, скажімо, як Туреччина, там, і інші, як Філіппіни, наприклад, от, коли вони орендували, коли здали в оренду базу, от, здача в оренду бази, певної бази, яких воєнно-морських, яких у нас практично немає, це також питання. Коли британці побудують нам базу, ми можемо от, під фабулою оренди це зробити. Як тимчасове перебування. Стратегічна ж ціль для України – це вступ до НАТО. Проміжний крок, який зараз активно проштовхує українська дипломатія – це отримання так званого плану дій щодо членства в НАТО, або ж ПДЧ. Але тут своє добро мають дати усі країни-члени НАТО, враховуючи ту ж Угорщину, уряд якої з подачі Росії виступає проти цього. Такого консенсусу, що про надання ПДЧ Україні немає сьогодні. Але це не значить, що його не може бути завтра. Він може бути завтра, і я думаю, Америка буде підтримувати ПДЧ. Тим більше, з іншого боку, Путін буде нам допомагати отримати, скоріше, ПДЧ своєю воєнною ескалацією. Тому що натівці після Будапештського меморандуму 2008 року, вони зрозуміли, що вони зробили шалену помилку, що не дали Україні і Грузії ПДЧ. І це скористався Путін. Якщо вони не дадуть і зараз ПДЧ, то їхні війська вже будуть стояти на кордоні з Польщею, і Словаччиною, і з Румунією. Російські війська. А це вже війна. Не війна вже не з Україною, а війна з НАТО. Експерти наполягають, що політичні та економічні засоби стримування російської агресії діятимуть виключно за умов суттєвого посилення оборонного потенціалу України. Зокрема, за умов створення всеосяжної оборони або ракетного неядерного щиту стримування з ракетами, які діятимуть на дальностях від 120 до 1500 кілометрів. Одне із кількох українських підприємств, де займаються проектуванням і виготовленням ракет – київське КБ «Луч». Тут виробляють відомі на весь світ протитанкові ракетні комплекси, а також протикорабельний комплекс «Нептун» і реактивну систему «Вільха».
Вперше побачити ракетний комплекс «Нептун» наживо усі охочі змогли лише восени 2019-го на виставці «Зброя і безпека». А вже в червні 2020-го українські військові випробували протикорабельну ракету із бойовою частиною. Після цього у серпні 2020-го комплекс взяли на озброєння української армії. А на межі 2020-го і 2021-го Міноборони вперше замовило комплекти «Нептунів» і перерахувало підприємству «Аванс». По плану, то, що я підписав договір з Міністерством оборони, у нас перший квартал следующего года здача в цілому. Звісно, часть техніки ми, очевидно, постараємося зробити к 30-летию незалежності України. Часть техніки буде изготавливаться по мере продвіження по графіку, який как бы, утвержден і согласован. Поэтому мы должны ожидать его. Мы ожидаем авансирования этой работы, потому что мы получили достаточно мало процентов для того, чтобы ее закончить. И, естественно, я, насколько знаю, и президент, и правительство этот вопрос решало и решили. Нам надо только получить деньги и продолжать двигаться. То есть, действительно, «Нептун» изготавливается. То есть мы не потеряли те технологии и те заводские заделы, которые у нас есть. Сейчас, если так рассуждать, нам действительно заказали 3 дивизиона. А вот большее количество, это все зависит от той стратегии, которую наши военные определят. То есть, если ставить вопрос следующим образом, способны мы изготовить 5 дивизионов, способны, да. Ще один тип високоточної зброї, яку розробило Кабелуч і виготовляє нині спільно з іншими українськими підприємствами, це реактивні системи залпового вогню із коригованими снарядами, створені на базі радянської 300-міліметрової системи «Смерч». Мова йде про «Вільху», яку нині вже постачають в українське військо. На черзі нове покоління цієї системи – «Вільха-М». Міністерство оборони продовжує закупати «Альху», як ми говоримо, короткою. Это те самые 70 километров, вот, то есть параметры смерча. Вот. А что касается, продолжает закупать. То есть мы первую партию сделали, но у нас есть продолжение этой работы. А что касается «Альхем», то очевидно, они примут решение после прохождения государственных испытаний. Вже були повідомлення про те, що «Вільха-М» буде експортуватися в якусь країну. Чи це правда? І якщо ви можете назвати хоча б регіон, куди це може буде? В принципі, таке планування таке є. Ну, регіон, як ви самі повинні або не повинні розуміти, що це багаті арабські країни, которые могут заплатить за эту технику такую, она достаточно дорогая. И мы действительно готовимся к тому, чтобы реализовать такой проект. Максимальна відстань, на яку може працювати «Вільха» або «Вільха-М» із полегшеним боєзарядом – близько 200 кілометрів. Протикорабельний «Нептун» б'є до 300 кілометрів. Втім, на «Кабелуч» готові працювати над ракетами зі значно більшою дальністю. Зокрема, наблизитись до дальності в 500 кілометрів. Я не бачу, предметно не бачу якихось технічних складностей для того, щоб це не реалізувати. До такої роботи готові долучитися і на Павлоградському хімзаводі, де виготовляють ракетні двигуни, а також ракетне паливо. Якщо Україна приймає рішення про те, що вихід із договору США і Російської Федерації розв'язують її руки в створенні ракет середньої дальності, то наше підприємство, в принципі, способне производити, ну, як мінімум, на стадії опитно-промислової отработки там 8-10 ракет в год, допустимо, для того, щоб можна було провести предварительні льотні испытания, там, ну і так далі. Нинішній етап політичного та воєнного протистояння свідчить, що наміри Кремля знищити українську незалежність не зникли.
Росія для цього постійно розбудовує потенціал агресії, втім рахується з мовою сили. Тож створення нових високотехнологічних можливостей стримування російської агресії стає для України життєво необхідним завданням.